Рушайте на північ по вулиці Осіння у напрямку. Блять, воно здорово буде правіє, сука. Продовжуйте рухатись по вулиці Осіння ще 1 кілометр. Твою мать. Візьми телефон. Літайте всі машини. На улице, понял? Да, да, она уходит в сторону. Было прикольно. Навстречу. Вырушайте по улице Осіння в напрямку до улицы 95. Це виключно. Вирушайте на захід по улице 95 до прикордонного. Просто не надо. Мы ж уже не по карте едем. Просто держи ее. Понял. Интересно, так шукают, что будет. Сейчас спросят, что хочет. Да, мусор? Да, открыть. А где оно открывается? Окно вот. Да окно, не дверь. Так. А? Та ми заблудилися, їдемо на Синельникове. Синельникове. Де ось? Він сообщав цю інформацію. На 102. Покажіть, будь ласка, визов на планшет. Я не чую, що ви говорите, во-первых, а во-вторых, ви не представились. Я вам представлявся. Представились з самого початку. Ви представились, а напарник – ні. Так спілкуюсь з вами я. І він теж спілкується. Тому що ви задаєте питання, він на нього відповідає. Так треба представитися. Будь ласка, покажіть. Які?
ці двері. Запускал через смартфон, и ему ты позвонил, блядь, и он, блядь, с концами летел. Дрон улетел, я вижу, да. Не повернули направо. И теперь мы вам хвоста кинем. Так, а який модель? Куди він залишав цю інформацію? На 102. Покажіть, будь ласка, визов на планшет. Я не чую, що ви говорите, во-первых, а во-вторых, ви не представились. Я вам представлявся. Представились, само почав. Я вас ви представились? Я представився. А напарник – ні. Так спілкую з вами я. І він теж спілкується. Тому що ви задаєте питання, він на нього відповів. Так треба представитися. Який? У мене немає там інформації, що я вчиняю ДТП. Для чого? У мене є ознаки, на автомобілі є ознаки, що... Авто, яке тут знаходиться, це ваше. Так а на ньому є ознаки ДТП? Ну, зупинили, немає ознак ДТП, я поїхав. Не буду я нікуди виходити, що я буду виходити? Чого я буду виходити? Об'ясніть мені, пожалуйста. Да, я покажу вам свої документи, звісно. А що там в документах? Ну я розумію, там що, буде написано, що я вчинив ДТП? Я ж не сказав, що вчинив ДТП. Така причина перевірки. А причина перевірки. Інформація про те, що машина швидко їздить по полям. Брехня. Нема такої інформації. Ну, якщо придумав, не вірити, то не треба вірити. Я вас не заставляю собі. Я це все... У мене є виклик на стопа. Я перевірю. Люди заявили, в мене є заявник. Я перевірю. Якщо в нього запитаю, він каже, мабуть, це я все перевірю. Ми за вами і поїхали. Дивіться, тут немає інтернету, а має документи в дії. Давайте виїдемо до Сінєвніка, бо я вам все покажу. Ваше тобі прізвище, у нього батько. Так.
Ознаки ДТП є? Посвящено водій. Для чого? Що? Для чого вам посвящено? Для водій. Ну? На засобах повинні мати посвящено водій. Так я маю. Все? Посвідчення ваше покажіть. Є посвідчення? Моє покажіть. Представтесь, будь ласка. Повністю. Назвіть посаду свою. Патрульної поліції. Інспектор групи реагування патрульної поліції. Якого відділу поліції? Якого ГУНП і якого РУП? Синельниковського РУП. Все, зараз ми їдемо в Синельниковський РУП, напишемо інформаційний запис на те, що які у вас були виклики на стопу. Так, це понятно, що це наша робота. Хотіть? Все, давай.